Державна інспекція ядерного регулювання України видала державному спеціалізованому підприємству «Чорнобильська АЕС» окремий дозвіл на провадження діяльності введення в експлуатацію ядерної установки сховища відпрацьованого ядерного палива сухого типу «СВЯП-2». Отримання дозволу дозволить розпочати гарячі випробування із реальним відпрацьованим паливом, яке буде перевозитись зі сховища мокрого типу «СВЯП-1» у нове сховище сухого типу «СВЯП-2». За період генерації електроенергії з 1977 до 2000 року на станції накопичилося понад 21 тисяча тепловидільних збірок, які зараз зберігаються у сховищі відпрацьованого ядерного палива мокрого типу «СВЯП-1». Старе сховище не розраховане на довготривале зберігання палива і термін його експлуатації обмежений, відтак усі відпрацьовані тепловидільні збірки мають бути переміщені в новозбудоване проміжне сховище відпрацьованого ядерного палива сухого типу «СВЯП-2».